Для когось нудне місце, а комусь – затишний куточок для читання та роздумів. Читальна зала Мукачівської міської бібліотеки – особливе місце. І молоді, яка приходить сюди посидіти над книгою або попрацювати за комп'ютером, стає усе більше. Тому що тут дуже спокійно, комфортно. Часто приходиш? Так. Да. Ну, я сюди тільки сьогодні записалася, так я ходила в бібліотеку. І молодь читає, справді читає усе більше, з непідробним інтересом. Зізнаються, що навіть інтернет-ресурси не здатні замінити друковану книгу та живе спілкування. В інтернеті все скорочено, а якщо, ну, так, і в книзі воно інтересніше прочитати, якісь захоплюючі. А так, я навіть була, я їздила на з'їзди, що такий, знаєте, як конкурс читача. Читай 2018 у Сваляві. Був трошки спад, люди почали менше читати, не так ходили в бібліотеку, але зараз можу з впевненістю сказати, що бібліотека є модним осередком, де збираються люди і де приходить саме молодь. І дуже приємно, що молодь читає, хоч критикують дуже, що ось молодь не читає, вона там такі трошки неучі. Ні, вони дуже розумні, вони читають, книга користується великою популярністю серед молодих людей. Та є ще одна грань бібліотечного простору. Місце зустрічі – один із найцінніших ресурсів кожного міста. Створення коворкінгів, сучасних просторів, антикафе та закладів, спрямованих на об'єднання, знайомство і комфортну роботу, стає усе більше у багатьох містах. Наприклад, комуну у Львові презентують як робоче місце у самому центрі міста. Перебування тут коштує близько 30 гривень. Інтер'єр, звичайно, креативний та сучасний, проте форма не замінює зміст. Функції він виконує ті самі, що і наша читальна зала. Бібліотека – це не лише місце для зберігання книг. Подекуди у читальній залі можна зустріти дуже цікавих людей – сучасних закарпатських художників слова. Василь прийшов до бібліотеки саме на публічне зібрання, щоб на організованому заході почитати власні твори. Почуться емоційні подарунки, відвідане, незвідане стежками, та не піймати зоряного пилу душі широкий океан словами, бо серце має непомітну силу. Читальний зал, розташований у центрі міста, великий, світлий, пристосований до публічних заходів з вільним доступом в інтернет. Справді той простір, що може стати потужним осередком сучасного творчого міського життя. Ще поки до кінця не розкритий, проте потенціал цього місця ось-ось вибухне новим змістом.